бібліотеки, звісно, ці дісталося, будемо так казати, несмачно. Після першого прильоту у нас зруйнувався дах в одному місці, а після другого прильоту у нас порушено був і дах, і вікна, і в приміщенні все. Оце те, що ви зараз бачите, це вже те, будемо казати, результат труда працівників, які тут працювали увесь 23-й рік. Із червня 23-го року ми вже відкрили отаку ось кімнатку. Я вас запрошую сюди. Будемо так її називати – міні-бібліотека. На сьогоднішній день дітей ми не обслуговуємо. Ви ж самі зрозумієте, причина яка. Ну, зараз до нас вже ми привітаємо дорослого читача і рекомендуємо йому ту літературу, яку ми збираємо. Нам трудно зараз в тому, що ми не маємо фонду для дорослих. Бібліотека для дорослих в місті згоріла, тому бази у нас нема. Я хочу ваше внимання повернути до книжок, які у нас заставлені у нішах від вікон. Це ця література, яку ми перебирали з нашого фонду. Вона пріла, мокра, мерзла. Це ті книжки, які взагалі зовсім не пригодні для рекомендацій користувачам праці бібліотеки. Тому у нас, ви замітили, почти в кожному вікні. Є. Від вибухової хвилі, дах пошкоджений, тут текло, вікна були розбиті всі, тут скла було, тут було снігу, льда. Це все останній вибух, який зруйнував бібліотеку, він був у грудні 22-го року, при кінці грудня. Тому це весь час ми наводимо порядки. Це отакий грайгород у нас. Знову ж, книжки пошкоджені. У нас були два піаніно. Тут у нас і музикальну школу ми завлікали до нас в роботу нашу. Дітки співали, грали на музичних інструментах, приймали дуже активну участь в роботі бібліотеки. Малювали, це наші дівчата розмальовували її. Вона більше всього постраждала, тому як прильот був з цієї сторони, з цього боку бібліотеки. От. Зараз, вибачте, тут у нас все воно в такому порядку, будемо так казати. Готовилися до зими. Це була наша кочегарка. Проходьте ось. Тут була котельня. Тихонечко. Газова котельня. Оце отут якраз стіна оцей розбита, бо за нею був прильот. Зруйнувалось усе. І труби, і вода, і приміщення, і всі прилади газові. Якраз тут був прильот, може тут ось ямка є, і все туди повивалювало. Нам допомогли, воно ж якраз гуманітарні допомоги з цими стройматеріалами ж отримали. І нам виділили, і ЖЕК, хлопці не відмовилися, нам покрили кришу цим етим. Ми два рази покривали, тому що ж два рази ж прильоти були. Наш зал, який ми з червня місяця, так він нам важко давався, бо тут стільки було битого стекла, льда, всього, бруду всякого. І в цьому залі ми вирішили з колегами до Миколая, зараз просто ви його не бачите, а тут у нас він був украшений всякими красощами новорічними.
І ми відкривали тут у себе майстерню Миколая новорічну. Ця майстерня Миколая, вона, мета роботи цієї майстерні була допомога нашій громаді вітати дітей нашого міста з Днем Миколая. Це частина у той кімнати новорічної. От, тут у нас були ялиночки, ну і як же без нашого прапора, без нашого каравая. І на сьогоднішній день без ікони, прикритою українським вишиванкою. Це фонд нашої бібліотеки. Ну, тут ще предстоїть дуже багато роботи. Ми чекаємо літа. Так холодно, тут невозможно працювати. В тому плані, що знову ж таки відбирати треба книжки, які зруйновані прілістю, які зруйновані цією влагою, пошкоджені. І знову ж таки готувати їх на списання таким точно чином. Фонд цієї бібліотеки до війни, він рівнявся 40 тисячі примірників. Так що немаленький фонд був. От. Ну, це якщо далі у нас тут ще приміщення фондове. Тут була література у нас. Тут була у нас література для дітей. Ну, і опять же ж таки, на той час був дуже великий дефіцит дитячої літератури, і ми з дівчатами ми дуже старалися берегти книжечки дитячі, так як ми їх носили по дитячим садкам, по навчальним закладам. Ну, в общем, перші класи, перші, четверті класи, ми з ними дуже тісно працювали. Ну, а зараз, як бачите, література, звісно, пошкоджена. Хотілося б, щоб наш заклад працював, бо він один у місті залишився. Більше немає бібліотеки погорівші, їх не возродити. І тому ми надіємося, що ми принесемо велику пользу нашій громаді в роботі з дітьми, з дорослими. Надіємося, що дітки будуть повертатися з батьками сюди. І хочеться підготуватись до зустрічі з дітьми.